Найбіднішими із черкаських нардепів виявилися списочник Віталій Чепинуга та мажоритарник Олег Петренко. У фінансовому заліку родини першого лише два мерседеси, майже 150 тисяч доходу та 7850 доларів на рахунку. У родини Петренків кілька соток землі, частина будинку у 55 квадратів, квартира у 87 та дачний будинок у 57 квадратів, авто «Форд Куга». У Олега Петренка на рахунку 12 тисяч доларів та 5,5 тисяч євро. У його дружини – 7 тисяч доларів.